Чорна смерть. Друга пандемія чуми, що звалилася на Європу у 1347 році і за 5 років скосила від чверті до третини її населення. Подекуди смертність сягала 97%. Люди вмирали цілими селами. Охопивши спочатку Китай та Індію, чума проникла в Європу разом з монгольськими військами і торговими караванами. Пандемія повторювалася ще багато разів у менших масштабах. Що викликало чуму? Причин кілька, і одна з них – екологічна. 19 століття було часом глобального похолодання після століть теплого і вологого періоду. Зміна клімату, природні катаклізми, низька врожайність, голод і як наслідок недоїдання і зниження імунітету у людей зробило їх вразливими до хвороби. Крім екологічних передумов, поширенню чуми посприяли військові лиха. У Франції вирувала війна, пізніше названа столітньою. В Італії продовжували ворогувати між собою гвельфи і гібеліни. В Іспанії йшли внутрішні чвари і громадянська війна. Над частиною Східної Європи було встановлено монголо-татарське іго. Злидні і велика кількість біженців із зруйнованих війною областей, пересування величезних армій і жвава торгівля стали неабиякими каталізаторами. Необхідною умовою підтримки епідемії є досить висока щільність населення. Купчення людей, змушених часто тулитися в одній кімнаті або в кращому випадку в одному будинку. У середньовіччі не піклувалися про профілактику захворювань. Що стосується особистої гігієни, ситуація ускладнювалася тим, що з часів раннього середньовіччя, особливо в монастирському середовищі, поширена була практика свідомої відмови від життєвих задоволень і покарання грішного тіла шляхом позбавлення його найнеобхіднішого, зокрема миття. І взагалі довготривала, а часом і довічна відмова від занурення у воду. Крім того, санітарний стан міст за нинішніми мірками був жахливим. Вузькі вулиці були захаращені сміттям, яке викидали на бруківку прямо з будинків. Статути деяких міст спеціально зобов'язували господарів тричі попереджати про це перехожих криком «Стережись!». Ніяких засобів лікування середньовічна медицина запропонувати не могла. Профілактика ж зводилася до формули «Sito longe tarde» – швидко, далеко, надовго. Бігти із зараженої місцевості якомога швидше і далі, і як можна довше не повертатися. На практиці, однак, біженці від чуми нерідко ставали її розповсюдниками. Пішовши на вигляд абсолютно здоровою, людина через кілька днів раптом перетворювалася на тяжкохворого. Подорожні в жаху кидали позначеного смертю товариша, але через деякий час теж саме відбувалося і з ними. Джованні Бакаччо, який, до речі, пережив чуму в своєму Декамероні, дія якого відбувається під час пандемії, писав: «Померла від чуми людина викликала стільки ж клопотів, скільки здохла коза. Єдиним більш-менш дієвим заходом був карантин. Вважалося, що якщо ізольовані в спеціально відведених місцях біженці не захворіли протягом 40 днів спостереження, їх можна допустити в місто, вони не несуть зарази. Пандемія продемонструвала повну безпорадність середньовічної медицини і безсилля релігійних інститутів в боротьбі з чумою, наслідком чого стало відродження язичницьких культів і забобонів, гоніння на потенційних отруйників і розповсюджувачів чумної отрути, а також сплеск релігійного фанатизму та релігійної нетерпимості. Епідемія призвела до того, що через різке зменшення кількості населення захиталися традиції, які раніше здавалися непорушними, і феодальні стосунки дали свою першу тріщину. Багато цехів, де ремесло передавалося від батька до сина, тепер стали брати до себе нових людей. Так само змушене було поповнювати свої ряди духовенство, значно поріділе за час епідемії, а також лікарі. За браком чоловіків в сферу виробництва почали приходити жінки. Час після чумної епідемії став часом нових ідей і пробудження середньовічної свідомості. Від багатовікової сплячки прокинулася медицина, яка вступила з того часу в новий етап свого розвитку. Крім того, нестача робочих рук дозволяла наймитам та різноманітній прислузі торгуватися зі своїми роботодавцями, вимагаючи для себе кращих умов праці та вищої оплати. Ті, хто вижив, ставали заможними спадкоємцями після смерті родини. Нижчі класи негайно скористалися цією обставиною, щоб домогтися для себе більш високого становища і влади. Врешті ролі людей у суспільстві дещо змінилися, але це буде вже зовсім інша історія.